Вітаю випускників Косарської середньої школи 2012 року з останнім дзвоником. Все. Бажаю, щоб цей дзвоник у вашому житті останні дзвоники не способствувати вашому процвітанню і дальнішому життєвому путі, щоб не закінчувалися. В общем, дерзайте і передавайте своїм грядущим поколінням те, що нажито попереднім поколінням. В общем, щасливого вам пути, здоров'я, любові, благополуччя.